Вітаю всіх! Сьогодні ми маємо невтішну статистику, плюс 4 людини, які захворіли, випадки, які підтверджені. Наразі у нас 35 хворих, але ми не повинні від цього розслаблятися і зупинятися при дотриманні карантину. Головне, що нас зараз може вберегти, це дотримання карантинних заходів. Я окремо хотів би сказати про ринки. Сьогодні деякі ринки почали відкриватися і відкривати свої торгові місця. Для того, щоб відкритися ринку, ринок повинен отримати погодження Держпродслужби, яка повинна на місці визначити, чи відповідає ринок тим вимогам, які є у постанові Кабінету міністрів і постанові головного санітарного лікаря. Зі свого боку, хотів би сказати про те, що ми вчора зібрали адміністрацію всіх ринків, довели до них ті вимоги, які необхідно виконати для того, щоб ринок відкрити. Як тільки буде погодження Держпродслужби, ми готові розглядати питання по відкриттю ринків. Але відкриття має бути безпечним. Громадяни, які відвідують, громадяни, які працюють на ринках, мають бути у безпеці. Тому що далі ми отримаємо сплеск захворювань і далі ми змушені будемо продовжувати карантин. Тому звертаюся до кожного полтавця. Від нас з вами, від дотримання вимог і правил карантину залежить зараз життя і здоров'я абсолютно кожного полтавця. Тому благаю вас, дотримуємось карантину, без потреби не виходимо на вулицю, обов'язково миємо руки і дезінфікуємо їх. Лише за таких умов ми зможемо побороти цю хворобу і якомога швидше відкритися. Я сподіваюся, 12 травня. Всіх!